На початку весни я була вимушена виїхати з України, на жаль, разом зі своїми дітьми до більш безпечного місця, і ми опинилися в Чехії. На той момент мені було дуже страшно, бо я не розуміла, куди я їду і що я буду робити. Тому я прийняла рішення, що кіт залишиться з моїми батьками. Але я обіцяла йому, що ми обов'язково повернемося по нього. І я виконала свою обіцянку. В серпні я повернулася в Україну, аби забрати кота до себе до Чехії. Але шлях наш був довгий, тривалий. І ми почали готуватися до нього заздалегідь. Чіпування – це обов'язково електронна ідентифікація тварини, тобто це обов'язково потреба Європейського Союзу та інших країн, до якої тварина планує переміщуватись. Чіпування може проводити будь-яка приватна лікарня, так само, як і державна лікарня. Це потрібно провести перед видачею ветеринарно-санітарного паспорту. Тобто тварина має бути чіпована та ідентифікована, а саме зареєстрована в міжнародній базі. Спочатку зробимо поверхневий огляд шкіри, бо інколи буває таке, що готуємося до чіпіровки чи вакцинації, а тут якісь залисини, ну, з'являються, чи блохи, да, чи якісь там лишаї, то спочатку ми робимо поверхневий огляд найближчих таких ділянок. Чіп можна вводити або в ділянку холки, або сюди колінної складки. Це все вказується в програмі, куди введено чіп, щоб тоді керівник на кордоні, да, кому потрібно там знайти. Але, в принципі, краще вводити сюди в ділянку холки. Це у нас чіп з шприцем. Чіп знаходиться тут всередині іголки. Вона дуже товстенька і травматична. Перевіряємо спочатку чіп. Ага, 64-28. Перевіряємо 64-28. Перевіряємо, бо інколи буває тут кровотеча з-за того, що дуже велика голка. Інколи буває така проблема, що не кожен виловлює, бо буває таке, що приходять з інших клінік, ну подивіться, будь ласка, там, да, або інколи батарея сідає. Це просто знати треба всім ветлікарям, не хвилюватися. Якщо ввели його, перевірили раз-два, тварину відпускаємо додому. Після чіпування, коли можна обробляти від паразитів? Інколи навіть буває найдорожчі каплі, вони дають якісь алергічні явища, так? І тут буває і виразки різні, да? І чешеться під цього, да? Да, тюль, да? То після чіпування днів 5-7 ми нічого не робимо, ніяких обробок. А якщо обробили до, то коли потім чіпувати? Теж днів 5-7. Після самого чіпування необхідно зареєструвати тварину в базі Animal ID. Це є міжнародна платформа, де реєструються всі тварини чіповані, де вноситься основна інформація про власника та саме про тварину. Власник може це зробити сам, власноруч, вдома, з інтернету, спокійно, або в клініці, де чіпувався. Ми видаємо такого плану бланк, де заповнюється основна інформація про власника, так, де є прізвище, ім'я власника, імейл. Чому імейл? Тому що завдяки ньому власник вже після реєстрації зможе заходити на платформу і вносити зміни з приводу там тварини, так, або доповнювати фотографії, доповнювати інформацію. Номер телефону і про саму тварину, номер чіпу, кличка, вид тварини, це кішка або собака, порода, це може бути або порода, або звичайна кішка метис, забарвлення, воно може бути як звичайне або по стандартизації назва якась мать, дата народження, стерилізована або не стерилізована тварина. Ще йому видається після чіпування отакі наклеєчки, де сам це номер самого чіпу. Це вклеюється в сам паспорт, ну і лишається в нього там декілька їх є, тобто на всі випадки, куди необхідний сам цей номер чіпу. Є маленький такий значок, і там написано, хто є виробник, і що він йде там міжнародно визначається. Тобто цей чіп він пройде на кордоні, коли будете виїжджати з твариною. Власника може бути там двоє-троє людей в сім'ї. Власник є один, і інформація заповняється лише за основного власника, який буде потім дані в самому паспорті. Вводиться українською. Це є платформа України, тобто, в принципі, можна вводити на англійській мові, але тоді дуже велика вероятність того, що можуть бути просто якісь помилки і в
якщо треба буде зайти, внести якісь зміни, тобто можна десь щось буде не зайти в саму облікову карту. Реєстрація проходить на протязі 24 годин. Тобто вона в базі вже є, але ну, такого офіційного підтвердження того, що воно зареєстровано в базі, воно прийде десь ну, годин 12-24, по-різному буває. Ми зможемо подивитися, зайти отак от. У нас є профіль тваринки. Зможемо завжди зайти, подивитися. І тут є отакі основні моменти. Є номер чіпу і є кнопочка «Зв'язатися з власником». Для того, щоб виписати документ, тобто міжнародний ветеринарний паспорт, треба чіпувати тваринку. Я так зрозуміла, тваринка чіпована. Зараз ми перевіримо чіп, чи він є в наявності. Так? Чи є в наявності. Ті, хто хочуть виїздити, обов'язково тваринка повинна бути здорова, чіпована. І якщо є по графіку вакцинація, то її обов'язково треба вакцинувати. Якщо у вас, я так зрозуміла, що щеплення ще не прийшло, тому ми вам оформимо паспорт без щеплення, а потім ви вже зробите щеплення і туди поставите печаточки, і паспорт буде дійсний вже для виїзду за кордон. Зараз я поміряю температурку, щоб вона була здоровенька у нас. Моя хороша кіцечка. Вона їсть, п'є, все з нею добре, так? Моя малесенька, моя хороша, все добре. Коли прийдете на щеплення, будете йти, то за дві недільки обов'язково даєте від листів. Температурка 38,6, дуже добре. Все, моя хороша кіцечка, зараз ми побачимо, щоб не було ніяких тут кровотеч. Не рухайся, ми ж з тобою дружимо. Дуже чистенько. У вас кіцька для видачі документа, для видачі оформлення документа готова. А зараз мій колега вам все решту вам оформить, так. Ми поставили чіп, ми пройшли клінічний огляд. Тепер ну, вже от фінальна стадія отримання паспорту. Що потрібно? Для цього мені необхідна саме тваринка. Тобто я просканую мікрочіп, безпосередньо подивлюсь, перевірю, чи він є в базі. Якщо він є в базі, без питань. У вас має бути чек проплати адмінпослуги на суму 51,29. Так, він є чудово. Та взагалі все, мені потрібно буде, щоб ви продиктували мені дані ваші та вашої тваринки. І я випишу вам ветеринарний паспорт. Привіт, Кицюня. Привіт, моє щастя. Тебе вже дивились, з тобою все в порядку, так? Так, моє щастя. Є чіп, є. Ви можете забирати тваринку? Так, тварина зареєстрована, вона ідентифікована, тільда, у нас про неї є вся інформація, можемо виписувати ветеринарний паспорт. Це він такого зразка. Він затверджен на території України, він один єдиний, інакшого вигляду він мати не може. Для переміщення території України та за кордон має бути тільки такий. Має бути номер самого паспорта, має бути підписана кожна сторіночка та має бути основний номер, який знаходиться на лицевій стороні цього паспорта. Цей номер заноситься до офіційного реєстру, та цей номер, ну, він є ідентифікаційним номером вашої тваринки також додатково. Паспорт державного зразка видають тільки державні структури. Тобто Чернігівська міська державна лікарня по місту Чернігів, якщо це район, то Чернігівська районна державна лікарня. Спочатку людина повинна сплатити адмінпослуги 51,29. Це йде тільки місцевий бюджет за бланк паспорта, тобто це йде адміністративна послуга. А вже за видачу документа самого ветеринарного паспорта, за роботу лікаря і плюс за клінічний огляд, десь приблизно 160-170 гривень. І ці гроші йдуть в Чернігівську міську державну лікарню ветеринарної медицини. Якщо дуже терміново, то вакцинацію можна робити і в цей самий день, так? Чисто з технічної і точки зору лікаря, я б її робив вакцинацію через день-два, подивитися, щоб тут не було ніяких ускладнень, так? Чисто якогось набряку чи кровотечі, і все. На рахунок вибору вакцини, то використовуємо вакцини, які мають європейські стандарти і відповідають сертифікатам європейських країн. Господар повинен інформувати ветеринарного лікаря, що він хоче виїхати з нею за кордон. Тестування проводить тільки сертифікована лабораторія, яка затверджена Європейським Союзом.
ветеринарні клініки проводять забір крові в спеціальні пробірки, відправляють за домовленістю до лабораторії і чекають результат. Результат приходить або на ветеринарну клініку, або на господаря. З цим результатом, з цим сертифікатом на титр антитіл господар йде до державної служби і отримує форму F1. На рахунок терміну виконання тесту до антитіл від 5 там, до 1 місяця. Якщо 5-7 днів, то до 3-4 тисяч. Якщо не терміново до 1 місяця, то в залежності там, від 2200 до, здається, до 3 тисяч. Це свідоцтво видається на основі клінічного огляду тварини та ветеринарно-санітарного паспорту. Якщо паспорт є, пройдені всі обробки, тобто зроблене щеплення проти сказу, пройдений карантинний період, то людина може отримати це свідоцтво і їхати, куди їй потрібно. Цей документ дійсний 5 днів з дати видачі, він потрібен тільки для переміщення кордону або для придбання квитка для переміщення території України. Документ суворої відповідальності. Його можна підробити? Коли ми видаємо безпосередньо свідоцтво, на ньому друкується QR-код, який на митному кордоні ветеринарно-санітарної служби щитується і підтверджується, чи він дійсний, чи ні. Для чого ця форма потрібна? Якщо, власне, хоче перетнути кордон України, виїжджати до країн Європейського Союзу, йому необхідна ця форма «Один Україна». Після цього на митниці власники звертаються до митної служби, і там вже це свідоцтво вилучається і видається міжнародний сертифікат. Ветеринарно-санітарний контроль видає міжнародний сертифікат для переміщення тварини за кордоном. Для того, щоб мати можливість переміщуватися з твариною за кордон, ваша тварина має бути чіпована. Після того тварина проходить обов'язковий клінічний огляд та отримує ветеринарно-санітарний паспорт встановленого зразка. Також тварина обов'язково має бути щеплена, вакцина має бути проти сказу та проти інфекційних хвороб. Після цього ви маєте можливість звернутися до приватної лікарні, відбирається кров та відправляється до сертифікованої лабораторії в Києві для здачі аналізу на титру антитіл до сказу. Після чого ви можете отримати свідоцтво форми 1 України. Форма 1 України дійсна протягом 5 днів. На кордоні ви замінюєте форму 1 України на міжнародний сертифікат.